Дорогі українці, друзі, мене звати Павло Грод, я маю честь служити президентом Світового Конгресу Українців. Мене часто питають, чому результати голосування були настільки різними серед українських громадян, які проживають за кордоном, та українців, які живуть в Україні. Більшість українців, які голосували за кордоном, розуміють, що обов'язки президента України насамперед зосереджені у сферах оборони, безпеки та зовнішньої політики. Вони також розуміють, що українці не задоволені швидкістю впровадження реформ в Україні, за які відповідає парламент та уряд України, а не президент. І в жовтні буде можливість проголосувати за відповідні зміни під час парламентських виборів. Закордонні українці розуміють, наскільки важливо, щоб президент України мав тверду позицію, що Росія є агресором, та що Україна рухається до Європи. А також це зараз критично важливо, щоб міжнародне співтовариство і далі було об'єднаним у підтримці України. Ми всі разом протягом минулих 5 років наполегливо працювали над консолідацією міжнародної підтримки України та збереженням санкцій проти Росії. Все, що було досягнено, може зникнути дуже швидко. Ви вийдете на вибори цього року двічі. 21 квітня, щоб обрати президента, який найкращим чином відповідатиме за оборону, безпеку та зовнішню політику країни. А потім, 27 жовтня, щоб обрати найкращу політичну партію та депутатів для формування уряду і визначення економічного та інших напрямків внутрішньої політики. Дорогі друзі, у вас є право і відповідальність брати участь у виборах. Не будьте байдужі. Думайте про майбутнє України. Зробіть вибір, який ви вважаєте правильним. Ми всі українці, де б ми не жили –